Ти переоблаштовуєш, Таня, я зараз поговори з чатом, мені треба зробити перерву. Чат, я поки що з вами, я тут перемикаю все. Взагалі, фандом Ейс Атьорней це диво просто. Коли виставляють офіційний арт, який рекламує кафе, то весь фандом прокидається і починає малювати фан-арт до кожної деталі. Добре, відходь. Поки що нічого не відбуватиметься, бо я не знаю, що робити. Гру я закрила, а тепер у мене цей планшет в руках, стілус. Може вам увімкнуть музику якусь? Еліс, я бажаю тобі приємної подорожі за магазином у Кіндер. Я сказала подорож за магазином у Кіндер. Так. Так, зараз мені треба поміняти те, що ми вже не граємо в Cave Story. З досі граємо в Cave Story, уже не граємо в Cave Story. Мову, мабуть, теж варто змінити. Так, як там Арт. де це арт? Так, ну що ж, кого ти почала малювати? Чи я Я те. не знаю зараз. Це схоже на це вже ні на що не схоже. Знаєш, схожий на проклятого невідомого кузина Блу Баджера з Ейса Тьорни. Я забула, як малювати на планшеті. До речі, так, для тих людей, які дивуються, чому ж Таня не вміє малювати наразі.
Що це за рука? Що це за... Що у нього з рукою? І одна рука, типу, надто довга, і інша надто коротка. Це перспектива. Це перспектива? Перспектива чого? Смерті? Май гад, ладно. Так, чат, у мене було дві пропозиції. Перша – це пограти в таку гру, в яку ми любимо грати, коли ніхто на нас не дивиться. І цю ідею ми підло вкрали в Драфі, тому ідіть подивіться Драфі, якщо після нашого стріму і після того, як ви подивитесь Ace Attorney, нашу серію не за сьогодні. Я не пам'ятаю, як Драфі пишеться. Там дається DF. Добре. Ну, коротше, Драфі. Мені здається, там одна F. В будь-якому разі, я даю Тані 30 секунд, і за ці 30 секунд вона мусить створити абсолютний шедевр. Шедевр, на якому зображений буде персонаж, якого я їй скажу. Зараз я дістаю свій таймер. Я умиляю його. У тебе наразі нуль часу. Mm-hmm. Але зараз я даю тобі 30 секунд часу для того, щоб намалювати Стасю біду. Капец. Ну, це вже схоже на людину, тому це дуже гарний початок. У тебе 10 секунд. У неї камера. 5 секунд. 0 секунд. У неї немає ніг. Ну, просто вона буде отут. Отут може хтось стоятиме. Добре. Це дуже гарний початок. Вона схожа на, можливо, себе, можливо, на когось іншого. У нас є волосся, у нас є фотоапарат. Це дозволяє нам здогадатися про те, що це мусила бути Стася Біда. Хто така Стася Біда, ви знатимете, якщо дивитиметесь Ейс Атьорний. Так чи так. Наступні 30 секунд я даю тобі, щоб намалювати головного героя гри Cave Story. Я не знаю, як його звуть. Ой-о. Ти... Я не пам'ятаю. Ти щойно грала в гру. Ну, знаєш... 15 секунд. Малювати і... 5. Що це? 0 секунд. Я майже впевнена, що пістолет тримають не так. Також я впевнена, що це не дуже схоже на пістолет. Якби нас дивилась Маріка... Я сподіваюся, що Маріка нас дивиться, вона б про це пожартувала. Я не Маріка, тому я жартувати не буду. Не жартуй. Але чат. Якщо у вас є якісь пропозиції, чат, то можете їх озвучувати. Я не впевнена. І не впевнена в чому? В мудрості чату? Ти не впевнена в людях, які нас вірно дивляться і приходять на наші стріми, щоб подивитись на нас? Отже, наступні 30 секунд я даю тобі на те, щоб намалювати... Зараз, давай я залью білим, а то... Щоб прозорий фон, надто прозорий.
надто прозорий, під ним видно усі наші гріхи. Я не знаю, хто намалюй біль, бо я, чесно, я сама абсолютно забула, як Більбо виглядає, тому я думаю, що б ти намалювала, це буде достатньо правдиво. Ой-ой-ой. Так. У нього якісь проблеми з усім, у тебе нема часу. Нема часу, Таня, нуль за часу. А, блін, ти ж кажи мені, що в мене цей. Я 10-20 секунд, я не не знаю. дивилася на секунди, дивилася на того Більбо. Добре, Абсолютно добре переданий. дивіться, у нього є ноги. Великі ноги. Низький. Ще щось знаю. Його краватка. Краватка знаменита. Прокурор Більбо. Так. Я намагаюсь вигадувати фандоми, які будуть відомі всім. Всім нашим шановним глядачам. Тому, не маючи іншого вибору, я кажу тобі намалювати Адріана з Леді Баг. Мені здається, ми вже це проходили. Мені здається, час від часу ми весь час повертаємось до Адріана з Леді Баг. Чесно, я не знаю. Я дуже засмучений. У тебе 10 секунд. П'ять. Нагар, я не впевнена, що це так. Привіт. Привіт, Таня намалювала хлопчика без рук. Це гарно передає настрій Адріана в самому шоу. Те, що він абсолютно вбитий і нещасний весь час. Без руки. Без руки. Зараз буде, сподіваюсь, ти до суперсонажа, я намалюю щось посередині, на кого вони дивляться. Правильно, каку до рук Нахаре брати не варто, а цією какою буде Люшо з Аркани, у тебе є 30 секунд. Ти знущаєшся? У тебе 15 секунд. Це нічого не нагадує наразі. В нього щит є. І меч. Хто? У Люшого з Аркани? А ні. Кого ти намалювала? Хто цей чоловік і що він робить на цьому малюнку? Це не той Люша.
Таня намалювала якогось Люшу, який не є тим Люшу, про якого я її просила. Наступний буде Люша з руками. Я думаю, 5 персонажів для тебе це досить. Я теж хочу познущатися з улюблених героїв мого життя. Я не впевнена, де починається. О, ні, я бачу, де починається і закінчується його груди, і це мені дуже не подобається. Це повинна була бути броня. Це Ой, окей. повинна була бути броня. Так, давай, твоя черга. Добре. Зараз моя. Ми міняємось місцями. До речі, я сподіваюся, по музиці там. Ну, поки що Miracle of Sound. І, ну, вона, здається, не гучна. Так, якщо. Так, як. Зараз, секунду, я. Дуже прикольно, як тепер це видалити. Вон є стрілочка вверху. Чому ти боїшся доторкатись рукою до планшета? Просто кладеш руку і, ну, наче пишеш. Хай, окей. Можеш мишкою справді. Це вже занадто. Так. Музики ніби і не чути. Ну, хай Та буде так, типу. краще буде, якщо музику буде легше чути. Нам просто потрібен якийсь вдаваний шум на тлі. Можемо увімкнути співи птахів. Якщо що, це Miracle of Sound. Його музика зараз грає. Так. Так, кажи мені персонажа, я хочу ганьбитися. Намалює Росомаху. Тебе 20 секунд. Десять. Ну, він на лижах. Я не знаю. Ну, дивись, усі основні елементи, тобто його сумне обличчя, його розпатлене волосся, його тіло, яке може пережити будь-які пошкодження. І його лапи з кігтями, типу, все на місці. Це абсолютно досконалий портрет Росомахи. Я думаю, можна екран зробити більше, можеш прибрати? Щас. Може вам так буде. Не знаю. Хай так буде. Добре, нехай. Я сподіваюся, вам весело, чат. Кільце в руці. Це його рука, яка проштрикнута з болем. Але, ну, якщо так, то Таня, кому він робить пропозицію, скажи. Так, малює Розумовського. Ну, звісно, звісно, звісно. Секунд. Я не знаю, що відбувається з його обличчям, де воно закінчується, де. Все. Мені дуже шкода. Я не знаю, що зі мною відбулося. Ні, це на планшеті, якщо що. Це Графічному. графічний планшет, просто розумієте, я абсолютно не вмію малювати. Я не вмію малювати ані на планшеті, ані в реальному житті, ані будь-якими іншими засобами. Я б з фізичними знаряддями праці, скажімо так, результат був би таким самим абсолютно.
А в мене погано виходить, бо я зазвичай малюю на телефоні. Пальцем. Тому це стрім того, як ми малюємо дуже погано. Так чи так, ну ти малювала 5 персонажів, мені, мабуть, теж варто. Ну так, зараз. Для них лишиться мало місця, Слухай, але. слухай, намалюй Чіпа із Чіпа і Дейла. Ага. Господи! Чорт. Ні! 15 секунд. Я думаю, що Хуй так. зет. 10 секунд. Це може бути. 4, 3, 2, 1, все. Дивися, це його обличчя. Ні. Бурундука. Так. Я вже не пам'ятаю, що ви говорили, що... Про яке село йдеться? Дивися, це його куртка. Оце. Я не пам'ятаю, чому. Спочатку було схоже на барсука. Ну, бачиш, воно було колись схоже на барсука. Значить, воно було схоже на якусь тварину. Я близько, Таня. Я дуже рада, що тут видно тварину. Щось видно. Це високе мистецтво, абстрактне і високе. Високе, як полиця, на якому воно лежить. Окей, намалюй зараз Довокіна. Двадцять. Господи, у нього третій рух. Десять секунд. Тут сокира. Все. Чесно, я не впевнена. Я не впевнена, що показати це людині, яка не бачила, тобто всього контексту, що вона побачить тут хоч якісь обриси якихось людей. Тобто зараз у нас на сцені відбувається Росомаха робить пропозицію Розумовському, а Довокін намагається перервати цю пропозицію. Тобто питання Довокін, очевидно, він кричить на Розумовського, він намагається вбити Розумовського. У Розумовського, якщо ще намагалась намалювати йому схрещені руки. Тому він або не хоче приймати пропозицію Росомахи, тому він такий сумний, або він намагається захиститись якимось чином від крику. О, Боже. Собака просто відвернулася і дивиться вам у вічі. Вам у вічі того, як ви сприймаєте всю цю сцену. Так чи так, тут є один кут, в який я можу вліпити ще одну каракулю, яку я назву персонажем. Окей, зараз. Зараз зачекай, ну. Ой, важко згадати фандоми. Чат, до речі, теж можеш пропонувати, тільки когось. Ми будемо приймати пропозиції, які ми знаємо, що вони існують. Добре, давай щось. Давай намалюємо Мікі Маус. Окей, буде потім. 20.
10 секунд. Він каже I will buy y'all. А, ок. Це... Ну, мені здається, що це дуже в дусі. Боже, треба було, напевно, чат почекати, але Декстер. Я запропоную... У тебе вже 5 персонажів, але я запропоную тобі Декстера, оскільки чат сказав. Окей. Він ще вміститься. Він вміститься тут внизу. Починай. Зараз я починаю. Двадцять секунд. Знаєте, і все це... Це найбільш схоже на... Доволі схоже. Так, я думаю, це перемога. Це абсолютно... Я впоралась менш ніж за 30 секунд. Я думаю, якщо ви покажете це зображення комусь, то він, можливо, з якогось 10-го разу таки вгадає Декстера. Отже... Абсолютна перемога, я перемогла наразі. Тепер ми міняємося знову, щоб Таня могла теж поганьбитися. Чи ти хочеш, типу... Давай я звідси спробую. Хоча? Ні, давай нормально сяду. Так. Отже, Таню... Я зараз витягну... На цьому мати навіть не пам'ятав, як Декстер. Ну. Бачите, наш потужний малюнок повернув пам'ять тобі, повернув розуміння себе. Так чи так, Таню, я витягну дуже так відносно обскюрного персонажа з коміксу «Лавандер Джек», який я всім раджу читати, бо це дуже гарний комікс, він є на вебтуні безкоштовно. Так чи так, Таня, намалюй Дакі з Лавандер Джек. У тебе... А, Дакі, Дакі! Це не той персонаж! А у тебе тільки 15 секунд! 10 секунд. 5 секунд. Чорт. Все. Ти дуже гарно почала малювати, але ти почала малювати не того персонажа. О, так чи так, я припущу, що руки в неї за спиною. А ноги під спідницею. Ноги просто, ну, за екраном ніхто не бачить. Так, ну, тепер я попрошу тебе знову намалювати персонажа з Леді Баг, тому намалюй Наталі з Леді Баг. Чорт, я просто я не можу. Чорт. 10 секунд. Ну, 15 секунд зараз буде. От, 15 секунд. Допоможіть. Допоможіть Наталі. 5. Ох, господи. 0. Все, кінець. Просто... Я зроблю меншу кість. Ви забудьте. Забудьте про те, що я хожу. Навчаюсь на художник. Так. Таня готується бути книжковим ілюстратором. Я дуже сподіваюся, що...
то Наталі чи Тетяна, то Наталі, але в душі у неї та сама паніка, що й у Тані була, коли Таня її малювала. А, так чи так, я сподіваюся, що в майбутньому тобі даватимуть на ілюстрації більш ніж 30 секунд. Ну, зате, Таня, у тебе є готовий шаблон для малювання наступної персонажки, бо я прошу тебе намалювати Джулію Аргент з Кармен Сан-Дієго. О. П'ятнадцять секунд. Я не знаю. Ноль секунд. Я... Знаєш, між цими персонажками є різниця, але тобі якимось чином вдалося намалювати Наталі абсолютно як Джулію, а Джулію абсолютно як Наталі. Тобто це якийсь проміжний етап між ними двома. Це мем про Спайдермена тільки. З Наталі Джулькою. Оскільки ти згадала Спайдермена, то Таня, намалю, будь ласка, Спайдермена. Це вже непоганий початок порівняно. У тебе 15 секунд. Хто-небудь пам'ятає, як там я костюм малюю? 5, 3, 2, 1, 0. Ну, якщо дивитись тим моїм оком, яке майже не бачить, то силует нагадує про Спайдермена. Тому, ну, це успіх якщо вважати успіхом певні речі, які можна вважати успіхом. О, Боже. Якщо визначити успіх як те, що ти змогла завершити, тепер намалюй Спайдермена, але Майлза Моралеса. Стоп! Тебе... І, до речі, у нього стільки, блін, у них всіх купа версій. У тебе 15 секунд. Чорт. Це Веном. Це Веном, Таня. Ну, у нього там червоні були штуки, щось там. Це Таня. Це... Це, я не знаю, на що це схоже. Це Веном і... Це схоже на, хтось почав робити з цього, печиво у вигляді Спайдермена, а потім йому стало ліньки. Потім воно поплило. А потім все поплило. Це... Ну, 5 персонажів у тебе є, але в центрі є величезний порожній простір. Я пропоную почекати кілька секунд. Можливо, чат вигадає, кого нам поставити в центр цієї сцени. Так. Не знаю, може мені хтось писав.
у Телеграм, намагаючись достукатися до мене. Так. Як твої врешті? Ще що врешті? До котрої будемо стрімити? Десь ще півгодини, і думаю. Ну, думаю. Так, можеш розпочати говорити про я те, не що знаю. Сталося за цей рік. За чудовий, прекрасний, продуктивний 2020. Ну, по-перше, я абсолютно з'їхала з бісового розуму, втратила останній сором і останні клітини, які відповідали за адекватну поведінку. Так, я перехворіла короною. Це я перехворіла, і мені, в принципі, було не так погано, як могло бути. Тому це також по-своєму перемога. Я бачу, ти малюєш дуже тематично. Це в шоколаду корона, до речі, цього року 25 років. І вони дуже, я не знаю, чи це абсолютний їхній геній, чи це абсолютна сліпота до всього, що відбувається. Вони рекламну кампанію про свої 25 років не спинили. Тому це виглядає прекрасно, коли ти йдеш вулицею чи супермаркетом Сільпо і бачиш ці вивіски, на яких написано, типу, «Корона 25 років разом». І ти думаєш, ще 25 років попереду, Боже. Так чи так, я... Сталися деякі інші речі, окрім моєї абсолютної втрати розуму. Бо, типу, роботу про те, чи можна з Пруста зробити відеогру, я її писала ще в 19-му році, тому... Я технічно провела аж два конкурси, один із них на Альморі, інший конкурс убогих світів, я не знаю, наскільки він може вважатись нормальним конкурсом, але так чи так, це теж досвід. В майбутньому, можливо, я теж можу пихати це в своє резюме. Хворіла. Всі питають, як я хворіла, насправді, ну, нічого надто драматичного, тобто температура піднімалась, звісно, високо. Але я б сказала, основну частину часу мені просто дуже хотілося спати. От я пам'ятаю деякі дні, попри те, що в мене теж була сесія, я сідала щось робити, а потім вимикала світло і просто втикала так в напівсонному стані. А потім я така, у мене завтра перегляд, мені треба домалювати. І сиділа цілу ніч, я типу, да, заважала всім спати. Я сиділа, типу, я пам'ятаю, як усі з ночей Таня малювала до 4-ї ранку. У мене спина просто відвалювалась, я не знаю, після цього. Я спала ж з пов'язкою на очах, намагаючись хоч якось, типу, врятувати себе. І я прокидаюсь, знову ж таки, з пов'язкою на очах, і я така, чорта, чому я нічого не бачу?
Чому я чую ці голоси, те, як Таня голосно ріже папір о 7-й ранку? Але я нічого не бачу. Страшні звуки. Да, страшні звуки паперу. Так, я намагаюся згадувати хороші речі, які сталися. Ну, ми почали бути активними на нашому YouTube-каналі, на якому ми викладаємо проходження Ейса Тьорни. Щоправда, я розумію, що це проходження, воно могло б виходити набагато, типу, частіше. І як і проходження Докі-Докі, до якого я обіцяю, до речі, Таня якраз мене малює зараз, тому от я закінчу підсумовувати, Таня закінчить малювати, і вона спробує відтворити цей самий малюнок за 30 секунд. Так, та ви що? Я дозволяю тобі копію малювати одним кольором. Так чи так, моє інтерв'ю, яке я брала у Євгена Ліра, і яке потім розшифровувала Марія Ігнатьєва, моя подруга, опублікували на Літакценті, що також, мабуть, добре. Моє оповідання опублікували в збірці «Антисоціальна мережа», яка нарешті вийшла, що теж надзвичайно добре. Так, мені важко. Я закінчила безліч тексту, що також дуже добре і дуже продуктивно. Більшість цього тексту – це фанфіки. А продуктивність чого сумнівна, як писала Еліс, яка пішла в магазин за кіндером і так і не повернулась. Еліс, вона інколи так робить. Як казала Еліс, Марічко, скажи, ти хоч щось пишеш, окрім фанфіків? Будь ласка, скажи, що ти щось пишеш, окрім фанфіків. Щось, окрім фанфіків і шипшини. І вона сказала мені, подивилась мені в очі. І я ці очі сховала, тому що я не могла їй сказати, що... Я що, олень? Що? Я думала, у мене копита. Що? Ну це схоже на копита. Та я руку не закінчила, а у тебе вже копита. Ну. Це основа. Це основа. Всіх людей в основі руки копита. Копито – це основа руки. Я роблю козу. Господи, можна? Мені ж треба про щось говорити. Мені здається, в мене закінчились хороші речі, які сталися у 20-му році. Ну, я рада, що книгу, типу, намалювала, як сказати. Типу, в універ. Так, в універ. В універ, але все одно. Проєкт завершений, типу. І, в принципі, свою ж попередню сесію, свою попередню книгу ти також здавала в цьому році на весну. Так, я її здавала, але не вдалося її там друкувати чи робити макет. Просто цей... просто все онлайн здавали. Це... Ну, що я можу ще сказати? Пам'ятаєте, на початку року був місяць січень, і в місяць січень вийшли мої думки тихі. Хороший український фільм,
який ми подивились в кінотеатрах, бо кінотеатри працювали нормально і туди було не страшно ходити. І який нам усім сподобався. Це також було в цьому році, ви можете повірити, бо я не можу. Я, типу, згадувала про це, і мені до останнього здавалось, що мої думки тихі, вони, тобто, були в кінотеатрах минулої зими. Ну як, уже минулої зими, в сенсі минулої зими, минулої минулої зими. Я можу, до речі, домалювати тебе, а ти намалюєш мене. Боже. Ну, так, я думаю, це буде справедливо, якраз так, як Нагар, як Нагар. Я не впевнена, як правильно читати твоє ім'я. Пробач. Це саме так, як він пропонує нам наразі намалювати одне одного. Як, цитуючи мої думки тихі, ти можеш побачити, що людина про тебе думає, по тому, як вона тебе фотографує, по тому, як вона малює тебе. Як ви бачите, Таня мене дуже любить, а скажімо так, на харді. Ага, я зрозуміла, це все. каламбур. Так, дякую за уточнення. Так чи так, про моє ставлення до Тані ви скоро дізнаєтесь. Я сподіваюся, після цього Таня досі захоче зі мною стрімити, проходити замість мене Cave Story. Слухай, чесно, мені здається, вона там останнього боса виходить. Я хочу знати, скільки нам ще Cave Story залишилось просто. Ну, Що, скільки нам ще страждати, скільки не страждати? мені здається, важко це визначити. Я бачу. Я бачу, ти звернулася до стандартного рішення. Мені здається, будь-які намагання прорахувати, скільки гра йде, то його треба рахувати, а потім множити десь на 3, з нашим темпом проходження. Бо знову ж таки, Doki Doki мусила бути дуже коротка гра, яку ми проходимо серії за 18, і яку ми досі не пройшли, але яку ми обіцяємо пройти урочисто, я клянусь, я божусь. Все буде, будь ласка, не відписуйтесь від нас. Ти подумала, щоб тут якийсь стіл був чи що? Ти сказала стіл, я почула тіло. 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 Типу, звіт про Ростен каже, що тіло перебувало у воді принаймні. Це тіло, яке перебуває у воді. Чому воно таке маленьке? Це ельф. Це Чому ми вбили цього ельфа? справжній ельф. Чому ми вбили цього несправжнього ельфа? Добре. Е.
Добре, ми вимикаємо мікрофон, щоб помінятись місцями, я так розумію. Зараз, Чи зараз. ти Я хочеш? хочу намалювати стіл. Я? Я не знаю, чи це стіл. Напевно, це стіл буде. Це віртуальний стіл, за яким ми нібито зараз сидимо. Це абсолютно не схоже на стіл, за яким ми насправді сидимо, але. Ні, не так А перспектива працює. це зірка Віфлеємська. Ладно, я. І оце зірка. Можна було ж просто врізати це все. Я не Джулія, я не знаю, що мені робити з усім простором. Люди в чаті не знають, хто така Джулія. Джулія це учасниця Драфі. Ютуб-канал Драфі, там, коротше. Драфі, у яких ми крадемо ідеї час від часу. І уся суть Джулії в тому, що вона малює дуже гарно, і вона вкладає в свої малюнки надзвичайно багато старань. Більше старань, Ніж я зараз. ніж Таня зараз могла б вкладати. І тому Джулія варта захоплення. І мені здається, чи ти наклала на це градієнт. Ні, немає тут градієнтів. Мені частина екрану, яка далі від мене, здається темнішою. Мабуть, тому що я не бачу половину екрану, бо мікрофон закриває її. Ну, можливо. Я навіть тіні не зробила, типу, який градієнт? Добре, як бачите, у мене не тільки криві руки, але й очі у мене теж криві, тому я чекаю, не дочекаюсь, коли буде моя черга малювати Таню. І типу. Так, тут же ж зовсім. Ох, Боже. Що з цього моє? Звідки я знаєш? Я Я просто. не розумію, що ти робиш. Да. Ну, ок. Здається, немає. Ми дуже багатозначно замовчали. Не знаю, мені треба про щось говорити, про що мені говорити. Про, типу, 20 не дописаних замальовок про Розумовського, які у мене лежать. Ну, це, звісно, дуже цікава і продуктивна тема, але я не впевнена, що я можу про неї розказувати наразі. Ти що, Здається, борода? ні. Здається, це не та все-таки. Не та хто? Не та кість, якою я зазвичай малюю. Ну, що я тобі можу сказати? Все у нас здається. Їла тортика і замурилась. Я зазвичай десь так і їм торт. Я просто опускаю в нього своє обличчя і засинаю.
Тому що, власне, що мені залишається? Я не знаю, я згадала, чому ми не стрімимо так часто, бо коли ми стрімимо часто, у нас дуже швидко закінчуються теми, на які ми можемо говорити. Нам треба почекати півроку Да, спочатку. набрати, Це типу. нашаманити над комп'ютером, щоб він, коротше, не вилітав на стрімах. І тоді прийти в цей світ, типу. Чесно, я дуже сподівалася насправді промарафонить Cave Story і пройти його нарешті. Ну, у нас є вихідні, на яких я сподівалася робити багато з інших речей, які я сподівалася робити на вихідних. Але заради тебе і Cave Story я можу посидіти І поруч посидіти, і подивитись. і подивитися, як ти це робиш. До речі, чат, точніше, один наш вірний глядач, якого я весь час хочу назвати Назаром. Пробач на харді. Чи варто нам робити стрім на Новий рік? Типа, Чи... наскільки це погана ідея? Так. Тобто, чи є люди готові прийти до нас на Новий рік і замість того, щоб бути зі своїми, типу, друзями і родичами, бути з нами? Мені здається, заповнювати тінню усе оте було не дуже гарним Это, вибором, да. ну, зараз. З одною бородою. Да. Пробач. Ну, якщо що, я Володимир. Добре, я... Добре, Володим... Пане Володимире, я спробую пам'ятати про це звідси і надалі. Так чи так, це, звісно, питання, що нам робити в майбутньому і в минулому. Бо цей рік, добре, минулий Новий рік ми святкували тим, що разом з друзями ми зібрались і ми грали в Vampire The Masquerade. Тейблтоп. І сюжетка нашої кампанії полягала в тому, що в місті, в якому живуть всі наші вампіри, почала розповсюджуватись якась таємнича хвороба. І мій персонаж, зокрема, був вірусологом, який, звісно, не міг практично нічого зробити, бо я не вірусолог і не розумію, як це все працює. А так чи так, ми не закінчили ту кампанію, але кампанія закінчила все замість нас і розповсюдила хворобу, скажімо так, поза межами нашого міста. Тому мені здається, все ж таки, попри всі це. Ще трохи пострімите, наберете пул чувачків і поквасите в чаті на Новий рік. Ну, я сподіваюся, що ми вже достатньо, типу, відомі для того, щоб набрати свій чат на Новий рік. Людей трьох. Ну, Так. нас буде двоє, тому я думаю. Це кількість людей, з якою зазвичай ми святкуємо Новий рік. І що найголовніше, ми будемо всі вдома, не бачитися одне з одним, не типу, спілкуватися наживо, тобто знижуватимемо ризик захворіти чи заразитися від мене особисто. Що. Я про щось інше розказувала. Я розказувала про
Так, про нашу кампанію ВТМ, яка не закінчилась. Але що найголовніше, після того майже половину січня, ну не половину, там кілька днів на початку січня, ми відвели на те, щоб, по-перше, зібрати пазли з Ван Гогом, і, по-друге, замарафонити всю Леді Баг. І я Дуже продуктивно. просто минулого разу, коли ми в січні на початку року марафонили Леді Баг, це був початок 2016 року, який теж багато ким вважається не дуже гарним роком через, типу, обрання Трампа та початок Брекситу. І я думаю, можливо, все ще нам треба зробити для того, щоб 21 рік був не таким паскудним, це не дивитись Леді Баг у січні. Можливо, цим ми якось зможемо, типу, повернути людству віру в краще. Стільки нових слів, що просто нічого не розумію. Це Так. якось лідіва, якийсь. Я закликаю тебе не гуглити, що таке Леді Баг, бо у тебе дуже, Голос ламається. да, опуститься думка про нас як про людей. А ВТМ, це Vampire The Masquerade, це дуже популярна гра рольова, настільна, у якій ви збираєтеся з друзями за столом, і ви вигадуєте собі персонажів вампірів, і ви сидите і вдаєте якусь історію. Наша історія, як я вже згадала, була про бісів вірус. І ви бачите, чим це скінчилось. Ти, я бачу, закінчила і передаєш цю штуку Перо від мені. цю штуку. Так. Контраст-трек це гра не того типу. Можна мені просто чорний, бо я. Та боже, ти можеш класти руку Так, на пульт. хай, хай. Так. Ой, мені пропонували, типу, Counter-Strike грати, типу. Але ні, я не хочу. Так, це Ага. надто багато тебе. Типу, Марічка говорить з З чимось. каменем. Так, я. Так, я не можу. Допоможіть. Хочеш віддзеркалі, якщо тобі з тієї сторони, ну, зручно, щоб воно було там близько. Ну, і ти можеш так от робити. Я можу так робити, але чи варто мені так робити? Тортик малюєш. Чорний тортик, зорілий тортик. Це святковий шар. А, Це святкове пальто. Це зараз схоже на що завгодно, але. Я бачу кораблик на горі, не знаю. Знаєш, у справжнє Боже. мистецтво, воно мистецтво тому, що ти можеш побачити у ньому те, що хочеш. І передусім те, що хочеш. Це. Так. Мені здається, я малюю Стасю Біду. Ось так воно повинно було по канону. Це просто один із варіантів її дизайну. Це смайлик з клоуном. Я
окуляри, так, то окуляри. Хто не просто окуляри, то гогли. Твої руки і ноги під пальто. Я не буду їх малювати. Напевно, це добре. Так, що я ще можу? Колір додати чи не хочеш? Ти певна, я, знаєш, оскільки це типу Новий рік, то я додам тобі роги. Як моя стара Ава на Новий рік. Прям в один в один. Да, бо, як бачиш, яке гарне в мене відтворення. Якщо так дивитись, то здається, що твоя голова – це жаба, яка кричить. Добре, я спробую додати колір. Давай. Відро. Так, це було не так погано, як могло бути. Це якийсь надто зелений колір. Це надто помара. Якийсь... Це твоє волосся, я не знаю. Ой-ой-ой. Ламаєш стрім. Це землетрус. Так, як мені перемістити тебе на шар, який знаходиться під столом? Ось кнопка. Ця? Ага. Ти типу хочеш на шар, чи ти хочеш за стіл хочеш, щоб я хочу за стіл. І вниз опустити персонаж. Ну, завжди. Спершу я зроблю... оце. Тепер я хочу опустити тебе вниз. Так, ну дивись, можеш відпустити? А вниз? Це чорна пляма, це великий гудзик. І не треба тут шукати. Я, звісно, сказала, що у великому мистецтві завжди можна знайти багато прихованих сенсів, але це не значить, що завжди їх варто шукати. У мене плащ став якимось дуже фіолетовим. Я думаю, що експерт у тому, щоб підбирати кольори. Де тут? Це те, що я думаю. Вибрати колір. Окей, я... Щоб ти на мене не скаржилась. Ок. Рівно те обличчя, яке ти дала мені. Так ти буде... Так. Типа, тисни файл імпортувати, обирай фотку Тетяни і став фотку на стіл, кінець. Якби ж то, це було б читерство. У Тані на цьому комп'ютері навмисно немає фоток себе, щоб я не могла читерити. Так. У мене тепер окуляри сині. Ну. Я закінчила. Це ти... Такою, якою я тебе бачу. Своїм тим оком, яке бачить погано. О, Боже мій. Ти якраз сидиш за найкращою частиною столу, яка недомальована. Я можу дописати, щоб це всі зрозуміли, типу, святковість події. А ну можеш на окремому шарі, окей. Щоб взагалі чудово було. На.
Я зараз бачу чат, тому не вийде. Це буде на вкладинці цього стріму. Сюди на коклику майже нормально. Тут ти могла справді зчитерити і взяти інструмент текст і написати. Щоб взяти інструмент текст, треба мишкою пересунути свою руку туди, в ту частину екрану, вибирати там текст, типу, своїми руками набирати щось. Я письменниця, ти знаєш, я ненавиджу набирати текст руками. Ну, просто... Я думаю, на цьому можна нарешті завершити. Дякую, що були з нами. Сподіваємося. Слідкуйте за нашими соцмережами, нашими твіттерами чи пабліком на Фейсбуці. Ми обов'язково опублікуємо оновлення щодо того, чи буде щось на вихідних та на нових рік, та на новий рік. Залишайтеся з нами, якщо не фізично, то принаймні духовно. Дякую, що прийшли на стрім, побачили, як ми тут постраждали трохи в кейсторі, а потім постраждали над своїм скілом малювання. Так. Бувайте здорові. Бувай здоровий і ти. До побачення.